Сьогодні відео Козловський різко відреагував на чутки про його нетрадиційну орієнтацію і пояснив, чому приховує особисте життя. Всім привіт! Поїхали відео разом зі мною. Добрий день, everybody! Популярний український співак Віталій Козловський різко відреагував на чутки про свою нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Музикант наголосив, що йому не подобається виставляти стосунки на публіку, і він готовий буде розповісти про особисте життя лише тоді, коли у нього відбудуться кардинальні зміни. До того ж, кохана людина, як запевнив Козловський, у нього зараз є. Про це він розповів Славі Дьоміну на ютуб-каналі LuxFM. Коли журналіст поцікавився у музиканта щодо чуток навколо його можливої приналежності до ЛГБТ-спільноти, той спочатку з усмішкою показав кулак у камеру, а потім різко змінився в обличчі і почав серйозно відповідати. Ведучий також зазначив, що деякі фанати приписують Козловському роман із його помічницею. Цитую Віталія Козловського. «Хто що хоче, той собі обирає, у те й вірить. Я не бачу потреби в тому, щоб своє особисте життя світити і про нього розповідати. Сьогодні я не хочу про це говорити. Згодом, можливо, я про це розповім. Я так часто і так багато розповідав про своє особисте життя, яке вічно не складалося. І тут ми повертаємося до розмови про моїх батьків. Мені 37 років. Чому я на сьогодні не одружений? Тому що в мене був жахливий приклад стосунків. І я завжди собі говорив із дитинства, у мене так не буде, у мене взагалі такого не буде, я так не хочу. Ну хоча я в дитинстві колись так само казав, що не палитиму, але вже закурив. Значить, я своїм обіцянкам зраджую, значить, щось має змінитися. Ось коли зміниться щось радикально, можливо, я про це повідомлю», – прокоментував виконавець. На запитання, чи маєш зараз особисте життя, Козловський загадково відповів, якби в мене не було сьогодні особистого життя, я б, напевно, збожеволів. Під час війни потреба в коханні, потреба в підтримці, у розумінні, в якихось теплих дотиках – це велика необхідність. Під час війни ти це розумієш, і ти це цінуєш як ніколи. Як важливо у цьому житті мати свою людину. Друзі, на сьогодні у мене все. Що думаєте з приводу приналежності Козловського до ЛГБТ-спільноти? Правда це чи ні? А також підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем та підпискою. А я вам бажаю гарного дня, прекрасного настрою. Друзі, разом переможемо. Слава Україні!